Погодував одну качку, годуй цілу зграю. На подвір'я румунського подружжя щозими злітаються сотні цих птахів. А почалося все 20 років тому, коли родина підгодовувала кількох пернатих. Як їм вдається впоратися з цілою зграєю, розповість Олександра Чернишук. Усіх цих качок у румунському селищі Грачет годує одна родина. На цьому подвір'ї їх близько тисячі. Усе почалося 20 років тому. Тоді зимою румунська сім'я Козмів підгодовувала кількох птахів. Подружжя розповідає, і гадки не мали, що через кілька років до них прилітатиме ціла зграя качок. Цьогоріч, крім звиклих гостей, на подвір'я сім'ї Козмів прилетіла ще й пара лебедів. Ми дуже любимо їх. Вони наче наші діти, частина сім'ї. Ми тримаємо десятки свійських птахів, але піклуємося про диких качок і лебедів так само, як і про наших птахів. Щоранку подружжя розсипає зерно для птахів. Коли їх годує лакра міоара, надягає куртку чоловіка. Каже, так птахи не лякаються, бо звикли до такого зовнішнього вигляду годувальників. А щоб вони почувалися комфортніше, Іліодор змайстрував для них ставок. Я зробив для них штучний ставок, і вони почуваються тут, наче місцеві. Після того, як тут з'явилася водойма, сюди прилетіли сотні качок. Я помітив, вони не ночують тут, але повертаються щоранку. Годувати птахів групами приходять і дітлахи із сусідніх сіл. Приманюють їх на обід піснями. Запиши, подивіться всюсь, старку капу напиши, подивіться всюсь. Птахів діти частують хлібними крихтами, розповідають у захваті від проведеного часу з качками. Олександр Чернишук, новини на Першому.